прес-конференцію з приводу організації другої київської спартакіади працівників телебачення, радіо та зв'язку «Медіа-ігри». І спочатку я хочу надати слово заслуженому журналісту України, автору проєкту «Медіа-ігри», автору назви проєкту, шановному Валентину Васильовичу Щербачову. Дожилися. Значить, ну що, автор тут і модератор, в принципі, Іван Токаренко, а назву, да, і підхопили ми одразу цю ідею, тому що, ну, треба якось нам, журналістам, знати один одного і не критично ставитись кожен до кожного, там, скажімо, організації, медіа, холдингу, каналу. Ми всі працюємо на одну ідею, на здоров'я нації, тому і самі маємо якось мати час на те, щоб активно відпочивати. Тому медіа-ігри – це якраз те, що потрібно. І дуже приємно, що в перших медіа-іграх було нас не так уже і мало, і виступили, всі були задоволені, хоча, ну, в декількох командах, чесно кажучи, от ті, які представляли засоби, ну, інженерні такі підрозділи, у них були, це можна було бачити підстави. Зараз мандатна комісія, думаю, буде працювати ще більш ретельно, і будуть тільки журналісти, телеоператори, скажімо, якщо вони представляють телебачення. Тобто працівники тих компаній, які дійсно беруть участь в цьому. Цього разу до нас приєднається ще команда Міністерство нашого, тобто Міністерство інформації, це комітет по телебаченню, радіомовленню. Зараз і керівники молоді самі займалися спортом і дуже охоче на це підуть. Так що, як мінімум, буде вже, по-моєму, 16 команд. Ну, це попередньо, тому що через місяць ми стартуємо. Бази хороші, спартаківці нам надають, і якщо для міні-футболу, для футзалу буде олімпійська база в Конча-Заспі. Два дні, то це зовсім непогано. Ну і цікаво буде фінальний день, це 10 числа в Дрімтауні. Там будуть і боулінг, там буде і показові виступи, тому що нам десь ковзанку дадуть на якийсь час. Буде і більярд, буде настільний теніс. Тобто ті доступні кожному журналісту види. Я думаю, що медіа-ігри другі вже пройдуть, ну, значно масовіше. Навіть чекаємо, що вдвічі більше команд, ніж було, буде. А так, що якщо виникають запитання до організаторів, то будемо задавати, щоб не затримувати ваш час. Є прес-реліз і є положення, яке про змагання, в якому я хочу підкреслити, просто для того, щоб все було чесно і нормально, на мандатну комісію приходити з посвідченнями службовими. Щоб ми бачили, що це дійсно працівники тих мас-медіа, які заявлені, і команди яких будуть брати участь в змаганнях. А так, це дуже, дуже приємно, що у нас такі ігри. Для нас з вами є змагання, в яких ми можемо навіть не заради перемоги, а заради свого здоров'я там позмагатися і відчути себе дійсно в активному спорті. От я й дякую за увагу. Дякую, Валентин Васильович, але, як і в спорті, на сьогоднішній прес-конференції у нас виявився фальш-старт, тому що технічні проблеми зі звуком, і нам треба починати все заново. Зараз буквально декілька хвилин усунуть проблеми. І телевізійникам, і радистам до цього не звикати. Стоп, і знову дубль такий-то. Зв'язківці з цього приводу є професійний тост. Так. Здорово, за зв'язь без брака у зв'язківців тост хороший. Отже, шановні журналісти, розпочинаємо нашу конференцію з приводу другої київської спартакіади працівників телебачення, радіо та зв'язку «Медіа-ігри». У минулому році
пілотний проєкт вдало стартував на честь 60-річчя українського телебачення. І одним з авторів, автором проєкта, автором назви проєкта цього проєкту «Медіа-ігри» був Валентин Васильович Щербачов, заслужений журналіст України. Будь ласка, Валентин Васильович, вам слово. Ну, я скажу, що автором дійсно назви і організаційно, якби не «Спартак», міська організація «Спартака», якби не міське управління в справах молоді і спорту, то, звичайно, провести ці ігри було б неможливо. Я просто вдячний людям, які на ентузіазмі, чесно кажучи, взялися за цю справу. Нульове фінансове забезпечення з боку от нас, навіть команд, тому що ні внесків, нічого. Нас прийняли, хороші бази. І я думаю, що от зараз вже в других іграх будуть брати участь, ну, як мінімум, вдвічі більше команд. Хоча і перший раз пройшов, я б сказав, на ура. Здорово провели ці змагання. Було дійсно цікаво дивитись і міні-футбольний турнір, і жіночий навіть теж було проведено футзальний турнір. Крім того, деякі дисципліни от зараз в других іграх будуть новими для учасників перших ігор. Це і боулінг, це буде більярд, це, ну, настільний теніс був в минулих іграх. Ну, головне, я бачу, що найбільша цікавість у всіх команд, навіть у нашого вже міністерства пропаганди, тобто у Держтелерадіо, на чолі з міністром, на чолі з головою комітету Олександром Курдиновичем. Молоді люди футбольну команду виставляють будь-що, кажуть, що обов'язково будуть брати участь. Ну і для того, щоб не було у нас, як минулого разу, деяких, ми помічали, от Олег, тим, хто змагалися, скажімо, в перетягуванні канату, в футзалі, кинулося в вічі, що були все ж таки, проскакували підстави. Люди, які явно не з телерадіоорганізації, не з мас-медіа, а люди спеціально підготовлені. Тому на мандатну комісію от прохання просто, колеги, приходити з посвідченнями службовими, щоб ми знали, що у нас дійсно такі, як ми, змагаються. А це для нас, для журналістів, це дуже важливо, тому що ми рідко зустрічаємось так, щоб і поспілкуватися, ну, пізнати один одного. А в основному йдуть суперечки такі негласні, поза різні, поза кулуарні, і суперництво між каналами, засобами масової інформації. Ні, треба все ж таки бути солідарними, і це нам допоможе, я думаю, ці медіа-ігри. Крім того, програма більш широка тепер, бази надаються прекрасні, ну, під футзал і чоловічий, жіночий у нас зал. Там паркет прекрасний, ігровий зал на Олімпійській базі в Конча-Заспі 3-4 листопада. І 10 числа листопада фінальна частина змагань, тобто боулінг, більярд. Там навіть ковзанку нам нададуть на якийсь час для відкриття. Настільний теніс. Це все буде в Дрімтауні на Оболоні. Так що є сенс взяти участь. І просто хочу побажати усім, як то кажуть, добрий час – і позмагатися, одержати задоволення, і потім вже знати, що у нас є з вами, ну, раніше називалися спартакіади, тепер у нас є змагання, в яких можна брати участь нам, і, ну, хоча б не заради перемоги, а заради свого здоров'я, заради творчого тонусу. Тож, спасибі за увагу. Дякую, Валентин Васильовичу. Протягом 2012 року київським міською організацією «Спартак» було спільно з головним управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту проведено близько 25 фізкультурно-спортивних заходів, в яких залучено було близько 20 тисяч осіб. Це така комплексна спартакіада «Здоровий киянин», яка в цьому році – це пілотний проєкт, але вона має свій сенс і вже має свій результат. І я маю честь запросити до слова начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Київської міської державної адміністрації, заслуженого працівника соціальної сфери Володимира Семеновича Вовка.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники прес-конференції. Доброго дня, високоповажний Денисе. Дякуємо, що ви долучилися до нашої прес-конференції. Я сподіваюся, що дуже скоро ми почуємо вас. Але оскільки мені вже надали слово, то я дуже коротко. Ну, перш за все, Київ – це столиця України. Але Київ намагається бути столицею в усьому, що є в Україні. Київ є незаперечною столицею в розвитку спорту в Україні. Цьому є свідчення і ті досягнення, які є у киян. Останнє з них – це 5 киян стали чемпіонами і призерами Олімпійських ігор, 8 киян стали чемпіонами і призерами Паралімпійських ігор. 630 змагань різного рівня від чемпіонату України до міжнародних і київських міських проходить щороку в Києві, тобто день десь приблизно по 6 змагань, тому що більшість із цих 630 тривають від 3 до днів до тижня. Тому цю задачу амбітно бути столицею спорту ми виконуємо з честю вже багато років, але зараз на черзі стоїть ще одна надзвичайно амбітна задача для такого величезного міста, як Київ, тому що все-таки Київ має бути і столицею здорового способу життя. І коли, як не в 2012 році, починати здійснювати ці мрії. І саме в 2012 рік, який оголошено президентом України роком спорту та здорового способу життя, в рік Олімпіади і Паралімпіади, в рік, коли все наше місто жило і дихало Євро-2012 і з честю відпрацювало і познайомило всю Європу, а можна сказати і весь світ, з досягненнями Києва як столиці України, ми хочемо сказати, що це не лише зовнішні досягнення, які ми бачимо в місті Києві, тому що в нас ще є і потужний розвиток дійсно до здорового способу життя. Чому свідченням є розбудова парку Дружби народів, де зараз вже діє 37 спортивних майданчиків на 69 видів спорту і іншої рухомої активності, тому що ми це називаємо там деякі види і альтернативними, деякі екстремальними і так далі. Цьому свідченню є розбудова міста спорту в гідропарку на Делобецькому острові, цьому свідченню є відкриття першої черги водного стадіону на Оболонській набережні, цьому свідченню є фактично останні вихідні, які в нас були в Києві, повністю на центральній частині міста присвячені ярмаркам, величезним ярмаркам спорту і здорового способу життя, і на День Незалежності вся центральна частина була присвячена спорту, і на День Знань, коли малюки та дівчата юного віку могли брати участь в спортивних змаганнях. І, звичайно, найбільша ярмарка, яка була в Україні, це 8 числа на День фізичної культури і спорту, коли ми побачили дійсно, який потужний потенціал розвитку спортивної і фізкультурно-здоровчої інфраструктури є в Києві. І тут є багато складових цього розвитку. І одна з найпотужніших, одна з таких, я б навіть сказав, найсимпатичніших – це складова наших унікальних, притаманних саме нашому суспільству, в тому числі історичне явище, як спартакіади. Тому що завдяки саме спортивному товариству «Спартак» історично прижилось саме ця назва. І спартакіади проводять зараз і інші спортивні товариства, бо ну, бувають, звичайно, і динаміади, і армійські змагання там і так далі, і так далі. Але коли ми говоримо про поширення масового спорту, спорту за місцем роботи, спорту за місцем проживання, спорту в трудових колективах, то, як правило, ми саме використовуємо це гарне таке найменування спартакіади. Навіть державні службовці от нещодавно завершили свою прекрасну спартакіаду державних службовців в Алушті. От ми, на жаль, привезли лише 8-е місце, але в футболі ми були вже першими, а в порівнянні з минулими роками це теж був крок вперед, тому що ми таких високих місць давно не займали в Києві. Ну, але амбітність Києва поступово зростає, тому, я думаю, по, так би мовити, динаміці будуть у нас і перші місця, і державні службовці будуть показувати приклад і будуть взірцем саме здорового способу життя. І тому дуже приємно, що ось таким взірцем здорового способу життя і розвитку свого власного здоров'я зараз на цьому етапі нашого
спартаківського чи спартакіадного руху є якраз представники засобів масової інформації. Тому що, як показує вивчення розвитку молодіжного середовища, найкраще сприймаються ті моделі, які йдуть від рівних. Там є навіть така модель навчання, ну, наприклад, профілактичним програмам серед молоді, це рівний рівному, peer education, тобто поширення інформації позитивної від своїх однолітків. Тому що як негативна інформація, на жаль, може поширюватись там про те, як це класно там палити, або там десь, не дай Бог, вживати наркотики, так і далі. Тому точно так же, і якщо йде позитивна інформація від однолітків про те, як добре бути здоровим, як добре займатися фізичною культурою, різними видами спорту або рухової активності, точно так же, я сподіваюся, на цьому ж принципі peer education до нас долучається цілий пласт наших найближчих побратимів і соратників в цій боротьбі за здоровий спосіб життя, бо поки що це, звичайно, боротьба. Бо, на жаль, медіа – це не лишень можливість розвиватися на природі, розвивати свою фізичну, рухову активність. Медіа – це і інтернет, який інколи прекрасно дозволяє розбиратися в спортивних різноманітних змаганнях. Ну, наприклад, є дуже багато юнаків та дівчат, які прекрасно грають в футбол і перемагають там на стороні Реала або Барселони один одного і так далі, але, на жаль, тільки в медіапросторі, при цьому не встаючи за комп'ютери, не виходячи на вулицю, навіть зробити звичайну фізичну зарядку, яку Денис Силантьєв показав нам на весь світ в цю неділю, коли 14 тисяч вийшли в одному пориві, вибачте, вже бачите, перерахували. Да, це дуже добре, що ми сьогодні заакцентуємо увагу, запам'ятаємо цю цифру, бо це новий світовий рекорд. Ну, про нього, мабуть, буде говорити більше Денис, але для нас це дуже велика честь, що, бачите, саме Україна показала цей приклад. Не приклад рекордного залучення до комп'ютерних ігор або ще якихось медіа-ігор, а приклад рекордного залучення до здорового способу життя. Тому ми, звичайно, дуже раді з того, що саме представники засобів масової інформації, нашого преси, телебачення, радіо, засобів інших комунікацій вийдуть на спортивні площадки, вийдуть на спортивні майданчики своїм власним прикладом, а потім в своїх репортажах там і так далі покажуть, що таке дійсно є здоровий спосіб життя. Бо починати, звичайно, кожному з нас треба з себе, а вже потім комусь щось розказувати. Бо дуже важко повірити якійсь людині, яка говорить це нещиро, яка говорить одне, а сама при цьому робить щось не зовсім таке або просто інше. Тому ми з задоволенням підтримуємо цю ініціативу, і як і інші ініціативи нашого шановного товариства «Спартак», і запрошуємо всіх приєднуватися до спартакіади в різних її проявах. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Семенович. Зараз, шановні журналісти, я хочу запросити до слова чоловіка, якого не треба представляти, всі його знають, і не тільки як спортсмена, а як громадянина, який діями пропагонує здоровий спосіб життя. Цьому свідчить перший київський фестиваль плавання «Містер Баттерфляй», який був проведений в березні цього року, і зібрав він біля 1000 осіб на всіх рівнях цього фестивалю. Будь ласка, до слова, Денис Силантьєв. Спасибо. Ну, на самом деле, Киев, у меня есть чем сравнивать. И Киев, наверное, является одним из самых больших, вернее, не самых больших, а самых активных городов, где популяризируется спорт, где он развивается не только на словах, но и на деле. Извините за мой голос, сорвал. Поэтому мне очень приятно, что со всех видов спорта не забывают также и плавание, потому что это мало того, что один из самых полезных видов спорта, он еще и самый массовый, один из самых массовых видов спорта. И мне очень было приятно, когда меня пригласили присоединиться к вот этой программе «Здоровый киевлянин», в которую включили и вид спорта, такой как плавание. Помимо того, что я все своей деятельностью, после того, когда закончил спорт, занимаюсь тем, что популяризирую спорт, популяризирую физическую культуру и спорт, очень приятно, что
на государственном уровне это тоже делается. И идет полное понимание и поддержка тех проектов, которые делаю я. И я также полностью поддерживаю те проекты, которые делает город. И мы вместе составляем очень хороший тандем. И когда вспомнили о зарядке, то, конечно же, то, что мы сделали в это воскресенье, 30 сентября, это было очень такое показательная акция, когда, знаете, можно сравнить это с тем, что когда у человека, например, есть больная нога, которая начинает отмирать, и вот такой маленький укольчик, чувствует эта нога еще что-то или нет. Так и это была акция. То есть люди могут еще собраться ради того, чтобы объединиться и сделать зарядку, объединиться ради цели, ради хорошей, ради благой цели, ради того, чтобы показать, что они хотят заниматься спортом, хотят, чтобы у них в городе, в районе развивалась спортивная инфраструктура, чтобы им создавали хотя бы элементарные условия. И люди вышли и показали, то есть этих людей, я признаюсь, мы не купили, мы не согнали, не заставили, они сами этого захотели. Вот, поэтому всем, конечно, огромное спасибо тем, кто был на этой акции, и она была наполнена полным позитивом, хорошими впечатлениями, и, как я уже на этой акции сказал, о том, что постараемся делать это не только в городе Киеве, не только в районе Оболонь, но и многие районы и города захотели поддержать такое же массовое мероприятие. Поэтому пускай будет и город Киев, и Оболонь примером для подражания другим городам. Спасибо. Спасибо, Денис. Два месяца тому, когда мы планировали оргкомитет с приводу медиа-игр 2012, мы звернулись в Центр здоров'я населення «Спорт для всіх». На жаль, цього центру досі в Києві не, він відсутній, тому на рівні всеукраїнського центру ми звернулися до Петра Михайловича Мартіна, і він з великим задоволенням підтримав цей проєкт. І, будь ласка, Петро Михайлович, вам слово. Дякую. Що насамперед хотілося б сказати, це, звичайно, велика вдяка ініціаторам, ідеологам і організаторам, тому що захід надзвичайно потрібний. Захід оформлений в прекрасну назву, назва, яка об'єднує, спрямовує, надихає. Наша роль в цьому надзвичайно проста. Ми з вдячністю, знову ж таки, повторюся, залучаємося до проведення цьогорічного, але з домовленістю про те, що це повинно бути цікаво поширенню по всій Україні. У нас є досить непогана мережа на сьогодні сформована. Це 263 центри, які працюють в усіх регіонах України, на жаль, за винятком міста Києва. От. І нам було би дуже цікаво долучитися і в майбутньому поширити такий формат проведення по всій Україні. Формат, він не новий, але завдяки, власне, організаторам, ідеологам, він набуває нового змісту. Скажу вам так, що студентської лави, коли я вчився, у нас проходив такий студентський спортивний фестиваль, і журналісти, там було багато видів спорту, порядка 11 видів спорту, найпопулярніших, найдоступніших. І журналісти – це були одною з тої категорії студентства, яка були надзвичайно активні. Тобто їх було практично найбільше в усіх видах спорту, безумовно, переважно це були там ігрові види спорту. Тому я не сумніваюся, що, по-перше, це буде популярно серед колег-журналістів, серед медійників, всі, які будуть запрошені до цього заходу. Вони дійсно, як сказав Валентин Щербачов, вони об'єднаються, незважаючи на ті канали, ті мас-медіа, які вони представляють, об'єднаються на тих видах спорту, які сьогодні задекларовані. Переконаний, що це далеко не повний список видів спорту, які будуть в подальшому також представлені в подібному форматі, тому що є багато різних цікавих речей. І я думаю, що організатори були би вдячні за певну ініціативу журналістам, які б висловлювали свої побажання на майбутнє щодо додаткових видів активності, які проходили би і проходили би, я думаю, що в значно більшому часовому просторі. Тоді воно було цікавіше. От. Загалом хотів би сказати, що це потрібний формат, дуже цікавий формат, новий і сучасний. І ми з задоволенням до нього долучаємося і будемо намагатися зробити свій внесок в це. Дякую. Дякую, Петро Михайлович. Шановні журналісти, я хочу нагадати, що в прошлому році напередодні проведення медіа-ігор за день була проведена прес-конференція, на якій журналісти
журналіст Дар'я Володіна з Першого національного ініціювала введення в програму жіночого футболу формату 3x3. Асоціація розвитку жіночого та дитячо-юнацького футболу 3x3 повністю взяла на себе організаційне питання, зібрала майже 5 команд, і це викликало великий ажіотаж. Тому, шановна Дар'я, я прошу вас два слова. Добре. Добре, я хочу нагадати, що програма медіа-ігор складається з 6 видів спорту. Це футзал, жіночий футбол 3x3, керлінг, боулінг, більярд і настільний теніс. Термін проведення 3-4 олімпійська база Конча-Заспа, футбол, футзал і жіночий футбол, 10 листопада торгівельно-розважальний центр Dreamtown. Там же пройде урочисте нагородження переможців та призерів. Тому дякую, шановні, за вашу підтримку цього проєкту та сподіваємось на висвітлення цього проєкту в найближчий час. Дякую. Якщо є запитання, будь ласка. Да. Собі. З приводу водних видів спорту, всі ми бачили, що виступ на цій олімпіаді був не найкращий у наших спортсменів, і говорити про звичайні покращення зараз не доводиться, потрібні якісь кардинальні зміни. Чи побачимо ми їх результат вже у Ріо? Чи є надії на це? Є перспективні спортсмени, але, опять-таки, ми, можна сказати, висасуємо це із пальця. Ми намагаємося знайти когось і даже те ребята, которые есть, мы не можем создать им достойных условий. Потому что те же спортсмены, которые выступили и блистали на Олимпийских играх из других стран, те же китайцы, вот мальчик и девушка, они тренировались в Австралии. Потому что китайцы понимают, что у них нету таких тренеров такого уровня, чтобы выиграть. Мало иметь просто хорошего спортсмена, лучшего в стране. Нужно, чтобы он лучше был в мире, а для этого нужны деньги и условия. На сегодняшний день в нашей стране нет ни того, ни другого. Есть хорошие спортсмены, но нет условий. И очень плохая квалификация. Ну не то, что очень плохая, но хромает квалификация тренеров. Поэтому работы много. И я надеюсь, что Федерация плавания обратит на это внимание. Потому что мы уже вторые Олимпийские игры, грубо говоря, знаете, наступаем на одни и те же грабли. Сталкиваемся с одними и теми же проблемами и не решаем их. Я надеюсь, что Федерация плавания все-таки сделает выводы хотя бы в этот раз, чтобы не ждать уже третьего или четвертого провала. Денис, я з вашого дозволу, якщо все-таки питання було до Дениса, два слова також скажу з цього приводу. Ви знаєте, є статистика в Україні, на жаль, не дуже хороша. Так? У нас порядка третини населення не вміє плавати, і ми кожного року переживаємо дві невеличкі війни. Перша війна – це від кількості людей, які топляться. Друга війна – це від кількості велосипедистів, які гинуть на дорогах. Тому, відповідаючи на ваше запитання стосовно майбутніх чемпіонів по плаванню, я скажу так, як тільки ви побачите, що будуються басейни, що в уроки фізичного виховання в школі запроваджується урок плавання, то це будуть ті перші кроки, які наслідком яких будуть майбутні чемпіони. Тобто це буде той початок. А якщо у нас буде кількість стадіонів, кількість басейнів, які можна порахувати на двох руках, і ми з кожного того басейну будемо чекати майбутнього олімпійського чемпіона, то це буде не зовсім хороша і правильна практика виховання чемпіонів. Тому будемо від здоров'я спостерігати майбутніх чемпіонів. Я, кстати, вдогонку к тому, что в школах уроки плавания, Министерство образования и науки следующий год объявило годом плавания в школах. То есть в школах будет введен обязательный урок плавания. Хотя бы в тех школах, рядом с которыми есть бассейны. То есть близлежащие школы могут посещать эти бассейны, будут посещать эти бассейны, должны будут в обязательном порядке. Это уже неплохой шаг на пути к развитию спортивной инфраструктуры и водно-спортивной инфраструктуры в стране. Еще питання, будь ласка. Тоді дякуємо всім.